Плитоноски замість ексклюзивних суконь. Професійна закрійниця кравчиня Інна Жулай у власній квартирі розгорнула майстерню. На жіночому манекені тут тепер не одяг, а військове спорядження. Часи були, коли працювала на швейній фабриці, то шили ми тоді воєнку. Ну, воєнка не така була. А це, звісно, це перший досвід. Ну, я думаю, я з ним справилася, подивилася. Я думаю, неможливо тут нічого немає. Було б тільки бажання. Тим більше бажання для того, щоб для наших хлопців кожен як може, так і допомагає. Тканину і фурнітуру для виготовлення екіпірування надають хлопці-волонтери з центру «Час добра». Головна проблема – доставка. Почала приїжджати те, що замовляв місяць тому. Ось чорна тканина, це буквально в перші дні була замовлена, але відправили її вже десь через місяць. А так, з Польщі, там якісь накладки, купляли тканину, приїхали на 13 метрів менше, потім теж виникали питання, ну зараз вже Польща віддзвонилась, сказала, мені прислали ці 13 метрів. А от замовлень від бійців дуже багато. Людям треба. Даєш якусь рекламу, що вони є, люди кажуть, ой, здрасте, це полк Азов, можна 1500 штук. І ти такий, ого, мене таке не розраховувало. Першу плитоноску Інна шила за зразком 2 дні. Нині завдяки досвіду зможе шити трохи швидше. Якби не відволікація, як кажуть, на хатні справи, да, то я думаю, що за день одну можна. Ну це, звісно, як сів зранку і до вечора, так що працювати. Ну, 1,5 дня – це можна. Я ж говорю, це якщо ти так відволікаєшся трошки, то за 1,5 дня можна одну робити без проблем. Готова кравчиня опановувати і нові моделі – походні баули для бійців. Цей карман можна не робити, я так розумію, просто щоб був баул. Не робити наружний якийсь один накладний, як на гражданських сумках, як він обичний. Тим часом і сам Назар опанував нові навички, виготовляє наколінники для захисників. А майстриня вірить, що змінила профіль тимчасово і вже дуже скоро знов буде шити легкі сукні та вишукані пальта. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.